1909 році влада Києва виділила клаптик землі для кількох десятків покинутих тварин. Поступово звіринець виріс у справжній зоопарк. Та під час Другої світової війни всіх звірів вивезли до Німеччини. На те, щоб відновити інфраструктуру і повернути тварин, пішли десятиріччя. Цього місяця київський зоопарк святкує 110-й день народження. Сьогодні він – одне з улюблених місць відпочинку киян будь-якого віку. У вольєрах та ставках живе біля 3,5 тисяч тварин, серед яких є рідкісні та зникаючі види, такі як рисі та рожеві пелікани. Кожен охоче може покращити життя улюбленого мешканця звіринця, ставши його опікуном або спонсором. Зараз у зоопарку триває масштабна реконструкція. Умови утримання тварин мають максимально наблизити до природних. Піклування – найкращий доказ любові.